Вінниці цієї суботи відбудеться масштабний фестиваль їжі «Ветеран-кухар з нуля». Змагання серед команд ветеранів і волонтерів, які спільно готуватимуть для вінничан перші, другі та м'ясні страви. Наставниками у такій справі будуть кухарі із ресторацій міста. Цього разу організатори запланували наготувати вдвічі більше об'єми, ніж на першому фестивалі, бо охочих посмакувати виявилось чимало. Переможця змагань оберуть за кількістю вторгованих грошей. Цього разу команди отримали наперед свої страви. Новинка нашого фестивалю – те, що тепер кожна команда, яка участвує у цих змаганнях, готує страву від команди. Від шефа, від ветерана буде їхня особиста страва. Також буде стояти польова кухня, де ветерани, саме ветерани звідти з нуля, будуть готувати свій авторський плов і хаш. Це така страва, скажімо, незвична. Доєднуються до фестивалю також громадські організації, кафе та ресторани із своїми частуваннями. Відбудеться фест на Фонтанній площі у Центральному парку. Там планується патріотична концертна програма і фотозони. Мета заходу – пришвидшити адаптацію військових у мирному житті і зібрати гроші для підтримки бойових частин. Кошти підуть на завезення 50 автівок швидких допомог, які передає Національна служба здоров'я Латвії. Це повністю укомплектовані транспортні засоби, майже всі будуть йти своїм ходом, є декілька, які потребують ремонту. Мінімум 20-25 тисяч євро нам потрібно буде зібрати для того, щоб ми їх сюди таки завезли.